Майже пів тисячі азербайджанців воюють на боці України. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України бійці іноземного легіону пішли захищати свободу та демократію від загарбників. Чимало з них полягли, а інші продовжують хоробро боронити українську землю, яка стала для них рідною. Ількін Гаджієв – азербайджанець, який в боях під Бахмутом загинув за Україну. Чоловік жив у Вінниці. Він не залишив Україну, і він далі поїхав воювати під Бахмутом. 7 вересня він загинув від численних поранень, від взриву міни. І дуже просив, щоб берегли його родину. На боці України воюють близько 500 азербайджанців, майже всі на передовій. Азербайджанці з Вінниці воюють на бахмутському напрямку, серед них є жінки. Коли говорити про амазонок, то це можна сказати про азербайджанських жінок. Вони такі самі войовничі, як і чоловіки. Україна приваблює Росію своїми земельними ресурсами. Багатий на нафту Азербайджан теж цікавить країну-агресора. Такий спільний інтерес до ресурсів з боку ворога ніби об'єднує дві країни, які знаходяться на відстані 3000 кілометрів. Враховуючи, що імперські такі вподобання росіян були розповсюджені заради ресурсної бази, а ми тут були в вигляді їхніх рабів, і наша історія є спільною. З точки зору боротьби за свою вільність, за свій суверенітет. Підтримують Україну понад 50 країн світу. З них найбільше білорусів, ічкерців, дагестанців, грузинів, азербайджанців. Це народи, які з власного досвіду знають, що таке війна з Росією. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.